Повалили на землю та чимдуж відгамселили. Одеські патрульні поліцейські жорстоко затримали власника кіоску на узбережжі. Кажуть, той порушував вимоги карантину. Хоча у закладі торгували лише на винос, в рукавичках та масках. Відео затримання потрапило до соцмереж і викликало просто хвилю обурення. Це відео зняли випадкові перехожі на Одеській набережній. Двоє поліцейських силою затримують власника місцевої кав'ярні. Руки назад! Руки назад! Руки назад! Успокоївся! Початку розмови на відео немає. Сам потерпілий нині у лікарні. Спілкується телефоном. Каже, у заклад його викликали стурбовані підлеглі, бо правоохоронці наполягали на закритті кав'ярні, попри те, що продавці продавали напої та хот-доги лише на винос. Я прийшов, подостав паспорт, все показав. Просив, на якому основанні нам не дають працювати. Нам сказали, согласно, 211-й. Я говорю, ми не попадаємо під розділ 211-й. Особо мене слухати не захотіли, говорять, ви препятствуєте. Сотрудники поліції без яких-либо основань прийшли з провірки. Хотілося б знайти розуміння і добитися від сотрудників поліції об'яснення, на якому основанні були проведені дані дії. Втім, у патрульній поліції інцидент поки не коментують. Як не пояснюють і те, чому закриттям кав'ярні займалися не рядові співробітники, а сам очільник Одеської служби і керівник одного з взводів. Не прийшли правоохоронці і на брифінг, який терміново скликали обурені підприємці міста. То, що ми бачили на відео, крім як демонстрація сили і произвол, ми назвати не можемо. Два 100-кілограмових мужчини в течение 15 минут лежали зверху на чоловіка. Ми будемо требувати від міністра МВД Авакова розібратися в цій ситуації. Юристи кажуть, підприємці карантинних обмежень не порушували, бо всі працівники у масках та рукавичках і торгують ту-гоу. Прогнозують, що такі ситуації виникатимуть і надалі, бо немає чіткого тлумачення постанови Кабміну. А підприємці, мовляв, орієнтуються на мережі фастфудів, які працюють на винос без обмежень. Постановленням Кабінету міністрів України запрещено працювати суб'єктом господарства тим, хто приймає посетителей. Но Кабінет міністрів України не розкрив той вопрос, де іменно слід приймати посетителей. Считається ли прийом посетителей на вулиці, либо в поміщенні? Власник кав'ярні готує позов до суду. Каже, віднесе заяву, як тільки вийде з лікарні, де лежить під крапельницями. Сказали сотрясіння і на знімці видно, що розтягнуті сухожилля правого плечового сустава. Груді болить десь внутрі, ну це сказали ушиба. Юристи радять підприємцям встановлювати камери, які фіксуватимуть усе, що відбувається. І потім відео, як, наприклад, ці кадри, можна буде використати у суді. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Спецкор 2+2.